світі цікавих професій. І як складно знайти одну єдину відповідь, коли дорослі запитують, ким ти хочеш бути? Ким же я хочу бути? Ліба, давай ще ось так. Знаєш, Віко, мені це все набридло. Давай краще підемо, прогуляємося по парку, купимо морозиво і... І все це пізніше, тому що зараз ми познайомимося з мистецтвом маркетрі. Я вже домовилася, мені дуже хочеться. Перш ніж кудись йти, треба... Дивись, як швидко я все знайшов. Маркетрі – це орнаментальне або сюжетне зображення з однорідних або різних матеріалів. Саме слово «маркетрі» прийшло до нас із Франції і означає розмічати або розкреслювати. Знаєш, я в школі вже там і нарозмічався, нарозкреслювався. Мені ще маркетрі не вистачало. Ти не розумієш, це так гарно. Ти колись бачив стіл, шахову дошку, а шафи – епохи французьких кардиналів. Можливо? Я стану майстром маркетрі, і ти будеш мене замовляти меблі. Ходімо! Ходімо. Вмієш ти замовляти. Маркетрі – епоха французьких кардиналів. А тобі сподобається. А ні. Доброго дня. Доброго дня. Ось ми прийшли, пані Віто. Це Гліб. Ви вже знаєте, що мені дуже сподобалося мистецтво маркетрі, тому я хочу, щоб Глібу теж воно було до вподоби. Ми можемо щось сьогодні створити своїми руками, бо мені дуже хочеться. Звичайно, можемо. І навчимо Гліба. Так? Сідайте. Зараз і спробуємо. Але ж нам потрібні інструменти. Так. Так, Глібе. Нам потрібні інструменти. Перше, це нам потрібний ніж. Він повинен бути завжди гострий. Потім нам потрібен клей, щоб склеїти всі елементи. І малярна стрічка, щоб вона не розсипалась, наша робота. Який клей для цього потрібен? Клей підходить звичайний ПВА, але найкраще брати для м'яких порід дерева. І, звичайно, потрібен сам матеріал, з яким ми працюємо, це шпон. До речі, я знаю, що таке шпон. Шпон – це тонкий лист деревини. Існує струганий, пиляний і лущений шпон. Струганий шпон виготовляють зазвичай із колод цінних порід дерева – горіха, карельської берези тощо. Лущений шпон виготовляється із деревини, листяних та хвойних порід, з сировини перших та других сортів. Виготовляють лущенням, обточуванням колоди, що обертається. А в нас є на столі ці сорти, про які тільки що сказав Гліб? Звісно, є. Ось це українська капова тополя. Бачите, які вона має гарні переливи? Потримаєте? Це африканська порода. Бачите, який вона має колір? Називається мовінгуї. Як колір шоколаду. А це корінь ясеня. Він дуже міцний. Тобто навіть із коріння роблять шпон, не тільки зі стовбура дерева. Так, звісно. Це у нас найкращий. Він, бачите, має золотий колір. Він дуже нагадує золото. Дуже гарно. А що це за дерево? Це черенджер. Це африканська порода деревини. Це звичайний дуб. Потримай, Глібе, дивись. Ось це червоне дерево. Сапелі. Бачиш, який має бархатний відтінок? До речі, воно також дуже міцне. Так, воно міцне, але по ньому дуже важко вирізати. Ми спробуємо на більш легких породах дерева на нашому українському каповому тополі. Добре? То з чого почнемо? З малюнка, звісно. Ми повинні спочатку намалювати малюнок на папері чи зразу на шпоні? Ми можемо намалювати і на папері, і на шпоні, але ми намалюємо на шпоні. Тримайте. Ось вам інструменти. Малюйте. А якщо я не знаю, що я хочу намалювати? Ну, ти помрій. Що б ти хотіла отримати собі? А якщо в мене щось не вийде, ви мені допоможете? Звичайно, допоможу. Так. Віка, я тобі пропоную намалювати рибку-пташку. Угу. Це буде така пташинка з рибним хвостиком, так? А я, можливо, буду малювати вазу.
Ні, вазу це ще складно. Давай почнемо з чогось простішого. Ось, наприклад, ми робимо шахматні столи. Вони складаються з простих елементів. Наприклад, з квадратиків. Давай почнемо з квадратиків. Давайте. Ну, ось я вже намалював маленький квадратик. Що мені тепер далі потрібно робити? Давайте покажу, як ми будемо вирізати. Віка, дивись. Беремо в руки інструмент. Ніж. Ніж тримаємо. Так. Кінчик, щоб дивився на нашу роботу. І починаємо різати. Віка, тримаєш інструмент так, як ручку. Угу. Ось так. Так. Кінчик повинен дивитися на твій малюнок. Починаємо прорізати шпон. Придавлюємо і ведемо по лінії. Повертаємо роботу. І знову проводимо по лінії, щоб наші надрізи зустрічалися. Віка, покажи, що в тебе вийшло. Ще не вийшло. Гліб, покажи. Так, Гліб, ти молодець. В тебе вийшло відразу. Я вдома просто роблю кораблі з дерева. Молодець. Щось в мене не так вийшло. О, Віка, ти трошки поспішила. Це дуже багато. Ось для чого нам потрібна малярна стрічка. Тобто ми перевертаємо роботу і заклеюємо. Потім, коли нам потрібні будуть ці елементи, ми їх знову проріжемо і все в нас буде добре. Перший раз важко такою справою займатися. Притомились, напевно? Так. Що, зробимо перерву? Так. І керівник нашої студії Олександр Мельник покаже вам наші роботи. Ідіть, він на вас чекає. Ми до вас ще повернемось. Мені цікаво, що в нас вийшло. Звичайно, ми ще ж не закінчили. Доброго дня. Добрий день, ребята. Я Віка, це Гліб. Я Олександр. Я рад приветствовать вас в нашей студии, и я расскажу вам все самое интересное. А на цей красивый дождь играют в шахи? Глеб, это не доска, это шахматный стол. И чем он интересен, то что вы можете увидеть здесь квадратики, которые только что вырезали в мастерской. За вами стоит столик, на котором есть кельтский орнамент, он тоже состоит из квадратиков. Це ж скільки дерев для шпону потрібно зіпсувати? Шпон не тратит дерево, а экономит его. Для того, чтобы произвести вот эту столешницу красивую, нужно всего-то 50 грамм шпона. Если бы мы делали ее из дерева, нам пришлось бы потратить там половину дерева. Кроме того, при вырубке деревьев, которые используются для шпона, это делают крупные транснациональные компании, в эти вырубки они засаживают новыми саженцами, и сзади подрастают леса, и сейчас они уже дошли до того цикла, когда они вырубают те леса, которые посадили 15-20 лет назад. Вика, будь спокойна, деревья растут. Чудово. Этот декор годится не только для шахматных столов, с него можно делать любую мебель. Например, вот, если мы посмотрим, маленький чайный столичек. Я схожую рыбку вырезала. Это золотая рыбка. Она тебе принесет удачу. Я бы хотел себе такой столик до дома. Мог бы пить по вечерам чай. По две чашки. Я думаю, еще несколько уроков, и такой столик можно было бы уже вырезать. Столики бывают не только маленькие, но и большие. Например, вот такие. Работа более сложная и требует мастерства. И, напевно, долгий час ей потрібно відтворювати. Делается такая работа дольше, около месяца. Здесь вот в ней использованы корни деревьев. То, что, в принципе, вообще пропадает, если делать доски. Корень же, как карандаш в точилке, распускается и получается шпон с вот таким рисунком. А позже мы его используем в декорировании мебели. Дуже гарно. От бачиш, Віко, як економно використовується дерева. І коріння, яке раніше викидалося, йде в діло. Ого, який великий кінь. Такими теж грають у шахи. Да, це чудесні фігури, паркові. Ими грають в парку на спеціальному великому полі. І ви їх теж робите? Да, ми їх робимо. Нам удалось зробити їх легкими. Обычно паркові фігури тяжелі. Ну що, було цікаво? Так. Продовжуємо далі. Давайте. Залюбки. А зараз ми будемо підбирати
малюнок, який нам більш всього підходить під нашу роботу. От, наприклад, ми хочемо, щоб в нашому малюнку були більш світлі. Ми підставляємо більш світлі елементи. Будемо прорізати тільки нижній шпон. Що мені робити? Давай, Віка, я тобі допоможу. Бери ось цей жовтий колір, підкладай. Бачиш, ми в шпоні можемо шукати вже готовий малюнок. Так. Притримуй і починай прорізати тільки нижній елемент. Дивись, Гліб, ми беремо елемент тільки кінчиком ножика. Кладемо поряд, беремо клей і намащуємо. Твій квадрат, Гліб, ми будемо намащувати клеєм. Беремо елемент і вставляємо його сюди. І малярною стрічкою приклеюємо, щоб він не випав. Це буде час для того, щоб клей склеїв два елементи. Ну що, зробимо перерву? Так. Так. Ребята, скажите, кто из вас знает, откуда к нам пришло искусство маркетри? Из Франции. Так, к нам оно пришло, скорее всего, из Франции, а во Францию попало из Голландии. Голландские корабли захватили мировой океан, плавали во всех морях и оттуда привозили не только золото и серебро, но и породы деревьев, которые не росли в Европе. Они привезли красное дерево, желтое, сандаловое, и вот из этих деревьев начали делать совершенно новую мебель и, кроме того, делать ее с инкрустацией из маркетри. Во Франции инкрустация мебели получила такой размах, что мебель инкрустировалась не только на фасаде, но и внутри, и сзади, со всех сторон. Можно посмотреть такой пример такой мебели вот прямо вот перед вами. И даже в шухлядках? Так. Вау, дуже реалистично. А в мене є цікава інформація. Важливу роль у розвитку маркетрі зіграв французький мебляр Андре Шарль Буль, який збагатив маркетрі застосуванням поряд зі шпоном цінних порід деревини, вставок з латуні, міді, перламутру. Тобто навіть камінці використовували у маркетрі? Да, камни использовали в инкрустации и металл. Что это за декоративная речь? Это светильник. Если маркетри приклеить не на фанеру, а на стекло, мы получим витраж из дерева. И это тоже светильник? Да, это разновидность светильника, напольный светильник. Такий великий. А его можно вимкнуть, чтобы подивиться, как он светится? Так. Да, пожалуйста. Он дуже яскравый и незвичайный. Называется «Весенний сад фей». Здесь изображены две феечки. Хоть искусство маркетри достаточно древнее, но витражи из дерева придуманы совсем недавно, когда научились клеить шпон на стекло. Им этой технике буквально 20 лет, и пару лет, как мы смогли ее тоже освоить. Так, у королев такого не было. Ну, а что это за круглые подставки? Это музыкальные инструменты. Киевский художник придумал инструмент, называется «Шум ручья». А мы занимаемся художественным декорированием этого инструмента с помощью своей техники маркетри. Если его поставить вот так, класс, вот, то слышите шум воды. Возьми. А зараз везде дуже сильный дождь. Ніби море. У нас вышла симфонія маркетри. І я хочу повернутися до занять. Я захоплююсь тим все більше і більше. Ходимо, Глібе. Ходимо. Хорошо, ребята, работайте. Я вас подожду здесь. А скільки елементів можна клеїти один на одний? Ні. Клеяться тільки два елементи поряд. Один на одного не накладаються. Наша поверхня повинна бути рівна і тонка. Допоможіть мені, будь ласка. Оце нарізала. Та я тобі трошки краще підріжу, щоб наша пташка і правді вийшла. Як пташка. Ну я ж старалась. Молодець, Віка. Головне – бажання. Всьому можна навчитись. В цій техніці головне – фантазія. Матеріал шпон дає нам неймовірні картини. Тут буває, зустрічаються і метелики, і жучки, гарні візеруночки.
З такого матеріалу дуже гарно робити, наприклад, метелика. Давай спробуємо ще метелика, давай? Давайте. Тримай. Можна я буду теж метелик робити, тому і пташка, і метелика, а я нічого не можу зробити, тільки якісь квадратики. Давай, намалюю тобі метелика. А що мені далі робити? Вирізай тулуб нашої пташки. Давай, Глібе, вже прорізай. Ти вже гарно намалював. Давай, Віка, виріжемо твоїй пташці голубий тулуб, щоб вона була у нас кольорова. Так, буде гарно. Підкладай і шукай такий образ, який тобі більш всього нагадує крило метелика. А цей жовто-помаранчевий шпон фарбований? Так, шпон фарбують спеціальними фарбами. Коли ми нашу роботу будемо клеїти на стіл чи на якусь іншу поверхню, ми його наклеїмо. У мене готовий вже тулуб. Тепер ми його беремо і вклеїмо в нашу роботу. Щоб клей на наших роботах засох, зробимо перерву. Ребята, есть интересная работа, на которой объединены все основные художественные техники. Обратите внимание, вот маркетри, это живопись, это краска, вот резьба и инкрустация. Вот этот металл, он инкрустирован в толщу дерева. А что в цій мавпочці поєднується? Ну, я гадаю, різні кольори шпону. Молодец, Вика, ты не зря там провела несколько часов в этой комнате. В этом панно действительно есть прокрашенный шпон, но интересно здесь сочетание двух техник. Монохромный – это техника, когда используется натуральный шпон, не прокрашенный. И в этой части тарелки, там, где фрукты, мы использовали прокрашенный шпон. Обратите внимание вот на поверхность этого столика. Это камешек агат, натуральный, он врезан в толщу породы, и вот это тоже инкрустация. Столик называется «Жизнь океана». Яка фантазія. Да, Глеб, мастер маркетри – это не только художник, но и большой фантазер. Дякуємо вам. Ну, а ми підемо далі втілювати свою фантазію у роботу. Отлично. Успехов, ребята. До побачення. Всего доброго. Глібе, дивись, як в мене класно вийшло. Ой-ой-ой, у мене найгірше. Ви маєте гарну уяву. Гліб, на що б ти хотів наклеїти свого метелика? На стіл. На стіл. Віка? На двері. Добре. У нас є основа. Тримайте. Ця половина буде твої двері, а ця половина буде твій стіл. Так, гаразд. А як будемо його клеїти? За допомогою клею. Молодці. Ми гарно приклеїли нашу роботу. Тепер неї обов'язково треба покрити лаком. Це довгий процес, ми цього робити не будемо. В нас є вже готова робота. Це буде виглядати десь приблизно так. Клас. Шпон під лаком проявляє всю свою красу, всі свої переливи і всі свої відтінки, які подарувала йому природа. Мені дуже подобається. І мені. Я дуже рада. От бачиш, Глібе, а ти казав, що тобі тільки маркетрі не вистачає. А й справді, не вистачало. Дякую вам, пані Віто. Коли я буду майстром маркетрі, Глібе, ти в мене будеш замовляти красиві меблі. Може, й буду. До зустрічі в програмі «Хочу бути».